пожежна машина попереду, поліцейська та служби безпеки дорожнього руху позаду, сирени та маяки увімкнені, швидкість 100 км за годину. Операцію «Маячок» провели в Закарпатті. В умовах максимально наближених до реальності проїхалися вулицями Ужгорода і Мукачева та автошляхом Київ-Чоп. З десяток водіїв порушили правила і дорогу рятувальникам не дали. Не побачив, я побачив вже пізно, побачити і прийняв правила та і все. Я думаю, на наступний раз будете. Ні, так, звісно, це... Будь-якому випадку, це моя провина є в цьому. Візьміть до вас, що безпека міста. Звісно. Тому що люди потребують допомоги, такі машини не просто так їздять. 100%. Десь може щось згоріти, когось потрібно рятувати. Був би трохи неуважний, я вибачу. Зараз у нас винесена постанова запущення правил дорожнього руху. Пункту 3.2 правил дорожнього руху, де вказано, що водій зобов'язаний по наближенню транспортного засобу, вимкнений пробисковими маячками синього кольору та спеціальною звуковою сигналізацією дати дорогу, якщо створить для нього перешкоду, ваш автомобіль був перешкодою на русі транспортного засобу. Штрафна санкція 510 гривень. Спільне відпрацювання ДСНС та патрульної поліції організували у рамках місячника безпеки дорожнього руху. Спостерігається високе дотримання правил дорожнього руху водіями в місті, водії вчасно реагують, надають перевагу в русі, приймають вправо, виконують, дотримуються правил дорожнього руху. Всі розуміють, до чого може призвести халатність вчинення такого порушення, тому що для пожежного автомобіля чи для поліції, для швидкої допомоги декілька хвилин – це чиє життя, здоров'я, чиє майно. А водії, які рухаються по своїх справах, одна хвилина так вже займає багато часу. Ініціювала проведення заходу Служба безпеки дорожнього руху управління ДСНС у Закарпатській області, аби привернути увагу водіїв до специфіки роботи рятувальників, від яких залежить життя та майно людей. Метою достукатися до свідомості громадян наших проводимо такі відпрацювання. Так як кожна хвилина в нашій службі грає, може коштувати чиєсь життя. Подібні спільні відпрацювання і надалі будуть проводитися у Закарпатті, аби періодично нагадувати водіям про важливість дотримання правил дорожнього руху, особливо у частині перешкоджання рятувальним службам.